Друзі, продовжуємо сезон консервації, і в нас сьогодні вітамінний напій. Чорна смородина, порічка, а тут у мене і полуниця, і суниця лісова, і суниця садова. Що вже назбирала, бо вже все закінчилося. Стерильні банки, друзі, ложу от такої пригоршні порічок чорної смородини. І трошки полуниці з суницею. Вистачило на все. І склянка цукру. Ніякої лимонної кислоти, ніякого нічого не додаю. Минулого разу показувала, робила напій із цвіту акації. Додавала третю частину чайної ложечки лимонної кислоти. Відкрили, так віддає лимонною кислотою, що це просто жах. Запаху цвіту акації взагалі немає. Тому, друзі, якщо ложите лимонну кислоту, то дійсно тільки на кінчику ножа. І, друзі, заливаємо крутим кип'ятком. Наливаю під самий вершок. От, десь сантиметр не дістає до вершка. Закриваємо, друзі. Провіряємо, щоб не протікало. Ось так, і ось, бачите, цукор залишився. Ми його так розмішуємо. І ставимо в те місце, де в нас буде охолоджуватися. Накриваємо покривалом і залишаємо до повного охолодження. Ось, друзі, такий смачний, корисний, вітамінний напій у нас вийшов. Звичайно, треба трошки погратися, але взимку це буде дуже смачно і дуже корисно. Набагато корисніше, ніж всі газовані напої, які не зрозуміло, що зроблені і що в них там. Так що рекомендую, друзі, гарних вам заготовок, гарних врожаїв. А з вас підписочка, коментар, вподобайка. До нових зустрічей!